20 feet. This is children's ball training. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Академмістечко. Please enter your doors. Your next stop is Академмістечко Metro Station. Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажити для Android та iOS.